Отлично. Добрый день. Что вы приготовили на лето 18-го года для деда? О, цього року у нас буде дуже багато заїздів і дуже багато цікавого. Один із чудових проєктів, який ми започатковуємо в нашому таборі, ми проводимо перший спортивний табір. На наш табір ми запросили 20 тренерів Сполучених Штатів Америки, які будуть займатися футболом і баскетболом. У нас буде час, коли діти мають можливість разом з тренером досконалити свої навички, вивчити гру і просто мати можливість пограти разом з американцями. Також один із наших заїздів, який ми проводимо, це проводимо з американцями, студентами університету Бетвелл, які будуть протягом 7 днів навчати наших дітей англійської мови, але так само занурять наших дітей в американську культуру, будуть говорити про американські свята, про те, що їдять в Америці, про те, які міста є, і все, що буде цікавого для того, щоб вивчити американські культури і краще вдосконалити нашу англійську мову. Також ми хочемо вперше провести сімейний табір. В кінці серпня ми хочемо провести табір для батьків і дітей. Ми знаємо, що час у нас немає багато часу вільного для того, щоб пограти з дітьми, провести час просто разом з дружиною, своїми дітьми. Ми хочемо започаткувати такий табір, дати можливість сім'ї разом відпочити, пройти якийсь виклик, спробувати щось нове і просто разом відпочити і набрати сил і вдосконалити свої стосунки і кинути виклик своїй сім'ї. Ось так. Дякую, приїжджайте в табір, мам.